Слава Ісусу Христу! Радий бути знову в Домі Божому. Мене завжди дивувало, скільки без слів музика може сказати. Ми за весь цей час не почули жодного слова, але в кожного воно в певній мірі відобразилось в душі, певний образ дало і настроїло на певний настрій. Знову ми трошки згадали різдвяні події. Я також сьогодні хотів би з вами роздумувати над життям Йосипа, але трошки не того. Зачитаємо з книги «Буття» з 37 розділу, з 3 віршу. «Буття» 37:3. «А Ізраїль любив Йосипа над усіх синів своїх, бо він був у нього сином старости, і він справив йому квітчасте вбрання». Слава Богу! Думаю, цю історію більшість з нас знає ще із дитячих літ, з дитячої Біблії, з християнських мультфільмів. Сьогоднішню проповідь хотів би назвати... Сьогоднішню проповідь хотів би назвати «В пошуках себе» або «У що я вдягнутий?». Трошки хотів би з вами поговорити про наше вбрання. Коли кажуть, що одяг зовнішнє, воно не є чимось важливим, я думаю, більшість людей досить лукавить, тому що для кожної людини все ж таки є важливо, як вона одягнута. І для неї важливо, як вдягнуті ті, хто біля них. От такий приклад. До прикладу, маєте якусь проблему зі здоров'ям. Дізнались, ось там ніби в цій лікарні є непоганий спеціаліст. Приходите, там записались, приходите, заходите в кабінет, дивитесь, сидить, мабуть, лікар. Халат на ньому, мабуть, колись був білим. Гудзик один є, скоріш за все, не від того халату, але є. Колись він був, може, білим, там у нього є кишеня, але, скоріш за все, скоро і вона відвалиться. На ліктях, такі невеличкі, але вже дірочки. Але дивитесь, і очі такі добрі-добрі в цього лікаря. Ви взагалі хоч щось йому будете розказувати, питати? Я думаю, нормальна людина просто подивиться і пошукає іншого спеціаліста. Вона не знає, ми не знаємо досвіду цієї людини, і справді, чи вона гарний спеціаліст, чи ні. Але по одягу уже ми багато чого дізналися. Якби це був ветеринар, можливо, але не лікар. Тобто, все-таки зовнішнє, це Божий задум, щоб зовнішнє було відображенням внутрішнього стану. І зовнішність, вона, те, що всередині людини, воно рано чи пізно покаже назовні. Взагалі, у медиків з халатами досить непрості стосунки, я вам трошки скажу. Коли тільки поступив в медичний університет, ще до початку занять нам сказали купити халати. Відразу білі такі накрохмалені, так. На перші заняття це окремо в пакеті ми приносили. Дуже акуратно в транспорт сідали, якщо дуже забитий якийсь тролейбус, краще в інший халат помну. Прийшли, вдягнули, боялись особливо так порухати, щоб не пом'яти. Потім вже трошки призвичайлись, вже більш так почали сміливо. Часом навіть, щоб показати якось, треба було переїхати в інший корпус. Або під куртку, або коли тепло, навіть бувало, їхали в метро в халатах. До речі, не так давно я також бачив, як на метро КПІ така групка молодих студентів в білих халатах кудись їдуть. Так що традиція ця все ще жива.
Але проходив час, ми настільки до нього звикали, настільки він уже починав набридати нам, що це вже так, дістав халат, ну, ще може бути. Можна поки що не прати його, запхав сумку, витягнув уже на парі, подивився, нічого на мені розгладиться. А деякий ще час пройшов, приходимо на пари, а де ваші халати? Ну, давайте, ми ж не йдемо до пацієнтів, давайте ми без халатів будемо. З часом відношення до цього халату в нас змінилось. Тому що, якщо чесно, змінилось і відношення до самої професії. Коли на першому курсі ми ще вірили, коли казали, ну ви ж медики, ви ж цвіт нації, ви повинні показувати приклад. Потім, коли з часом нам показували вже лікарі, інші медики показували приклад, у нас також і самих змінилось відношення до самої медицини, до нашої професії, і це відобразилося на наших халатах. Але повернемось все ж таки до історії Йосипа. Йосип отримав квітчасте вбрання від свого батька. Це був показник його статусу, це був показник, хто він є. І навіть написано, посилає батько його в поле до братів. І він іде в цьому ж самому квітчастому вбранні. Він його дуже любив. Тобто, якщо хтось спрацював в полі, ну, ми розуміємо, що це, ну, не місце для якогось святкового одягу. Але Йосип хотів завжди, щоб бачили його статус, щоб навіть якщо інша якась нова людина прийшла в їхній дім, вона відразу побачила, а це якийсь окремий юнак, він не такий, як його брати. А в чому його була заслуга? Йосипа, як він отримав цей одіж? Він просто пізніше за інших братів народився. І від любимої жінки, дружини його батька. І все на тому. Але наступає момент, коли він втратив цю одіж. Буття 37:23. І сталося, коли прийшов Йосип до братів своїх, то вони стягнули з Йосипа вбрання його, вбрання квітчасте, що на ньому було. І ми знаємо далі цю історію, Йосипа продають в рабство. В один момент він втрачає цей статус. Він втрачає це положення улюбленого сина. Тобто, коли до того він міг підійти, ну, і кожен міг побачити по ньому, що це улюблена дитина далеко не бідної людини, то він в певний момент це втрачає все. Тобто одяг – це прообраз того, як людина бачить себе і як вона хоче, щоб до неї відносились інші. У Бога був свій план на Йосипа. Бог хотів сформувати із Йосипа свою людину. І для цього він допустив спеціально, щоб він втратив цей статус. Далі приходить Йосип в іншу країну, попадає в рабство до Потіфара. І наступний момент, коли розповідається про одяг, у нього вже трошки інший був. У нього був одяг довіреного найстаршого раба в домі Потіфара. Це також, думаю, була не дуже проста одіж. На той час кожен елемент він ще значив, тобто нова людина приходить в дім Потіфара, і вона могла чітко побачити, хто тут старший, хто тут займає особливий статус і хто має якусь відповідальність, якісь привілеї в домі. Як отримав Йосип таке положення? Своєю працею і Божим благословінням. Він, можна сказати, цього досяг уже незалежно від своєї сім'ї. Знаєте, є люди, з якими буквально познайомився, хвилин 5 з ним поговорив,
І ти вже знаєш, хто його тато, що не остання людина, хто його дядько, він взагалі дуже поважна. При тому, що ви про це взагалі не питали. Тобто, є люди, які себе відразу асоціюють із положенням своєї сім'ї. Навіть в дитинстві, я думаю, це всі всяке бувало, незнайома людина відразу питає, а чий ти син? А чия ти дитина? Чиї ти сім'ї? І відразу до тебе було відношення по тому, звідки ти. Але проходить певний час, прикладу, коли приїжджаємо вже в нове місто, в нове середовище, і вже мало кого цікавить, чи я був найкращим учнем в школі. Тобто, колись, може, я був кращим хлопцем на селі, а тепер я просто хлопець із села. Тому що ніхто не цікавить, що там було. Треба досягати самому. Показувати, хто я є, уже своїми вчинками, своїм старанням. І в певний момент уже людина асоціює себе не з тим, з якої сім'ї, хто вона була раніше, хто її родичі, а чого я досяг сам. Своїми силами. І Йосип досяг досить високого рівня. Тобто, довірений раб вельможі – це був рівень набагато вищий, ніж якийсь середній, може, середня вища людина. Це більше фінансові можливості, це більша повага. І знову ж, Бог вів далі Йосипа. І наступає момент, буквально в один момент, написано, в 39-му розділі буття, в 12-му вірші. «І схопила вона, тобто жінка Потіфара, його за одежу, кажучи, лягай же за мною, а він позоставив свою одежу в її руці, та й утік, і вибіг на двір». Біблія дає гарний прообраз, коли в один момент людина може втратити всі свої надбання, всі досягнення. Він втратив свій одяг, він втратив свій статус. Він знову став ніким. Так само і в нашому житті ми можемо роками працювати над своєю репутацією, над своєю професією, над, можливо, своєю кар'єрою, але в один момент, навіть, можливо, не з нашої вини, ми можемо все втратити. І тоді питання, хто ж я є, і кого перед собою бачать люди, знову втрачає зміст. В один момент всі досягнення можуть анулюватись. Але Бог далі працював над Йосипом. І настав час, коли Йосип приходить перед лице фараона. Мені дуже подобаються слова, коли сказали фараону, це людина, яка може тлумачити сни. А Йосип сказав до фараона, говорячи, не я, Бог дасть у відповідь мир фараонові. Настав момент, коли Йосип уже не хизувався, йому не так важливо було, звідки він, або чого він досяг раніше. Він все віддав руки Бога. Він знав, що Бог керує його життям. І він отримав інший одяг. «41 розділ буття. І сказав фараон Йосипові, дивись, я поставив тебе над усім краєм єгипетським, і зняв фараон персня свого своєї руки, та й дав його на руку Йосипову, і зодягнув його в одежу віссонну, а на шиї йому повісив золотого ланцюга». Питання, за що Йосипові дана була ця одежа? Загалом, він на той момент, так він розказав фараонові, але це була воля фараонова дати йому цю одяг і так само дати цей статус. Це є прообраз того, як ми, може, свого часу, коли приходимо до царя царів, він дає свій одяг. Незалежно від того, що раніше в нас було, він дає статус дитини Божої.
І в подальшому, в історії Йосипа, вже цей одяг фараона вже ніхто не зміг зняти. Тому що це вже була воля Божа, це був той статус, до якого Бог його вів. Якщо ж переводити це в духовну площину, хто я є? Як я підходжу до Бога? Поки ми ще ростемо в християнських сім'ях, в основному відношення до Бога, ну, це Бог батьків. Він з ними має розмову, ну, а я, виходить, Божий внук. Але це велика проблема, коли все наше християнство залишається на тому рівні, що ми про Бога знаємо лише те, що нам розказували батьки. Коли всі Божі справи ми знаємо тільки те, що робилось в минулому поколінні, якщо далі цього статуса ми нікуди не зросли. Або проходить деякий час, коли ми вже починаємо робити особисті власні кроки. І є велике спокуса асоціювати себе із своїми досягненнями, із своїм служінням, із своїми, можливо, якимись талантами і показувати іншим, ось дивіться, чого я досяг своїми силами. Або ж навіть приходити перед Богом, як це робив фарисей, і казав, Господи, дякую, що я не такий, як цей митник, і я роблю те, інше. Бог по своїй милості може зірвати цю одежу. Все те, над чим ми стараємось своїми силами, Бог може просто анулювати. Але до чого ми повинні іти, стремитись? Це дізнатись волю Божу, до чого Він нас веде, щоб Він дав нам свій одяг, дав те положення, яке Він передбачив для нас. Щоб ми бачили себе такими, як Бог сам нас бачить. В Біблії багато говориться про одяг християнина. Говориться про білі одежі праведності, говориться про броню праведності. Тобто те, як ми повинні бачити себе і як, що повинні інші люди побачити в нас. Написано Филип'ян 3:9. Я хочу знайтися в нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тієї, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою. Навіщо я розказував про халат, який я носив в студентстві? Коли ми тільки приходимо до Бога, для нас праведність, яка дана від Бога, на початках це щось дуже дорогоцінне, яке ми дуже цінуємо, яке ми всіма силами можемо старатись, щоб ніяк не заплямувати. Але проходить певний час, і, на жаль, я можу до того звикати, вже до того більш спокійно відноситись, не слідкувати за тим. І велика небезпека, коли настане момент, коли мені буде незручно в цьому одязі праведності. Коли це так, раз на тиждень дістав одяг праведності, так, треба йти на кар'єрну. Вдягнув раз на тиждень, посидів смиренно, вийшов за кар'єрну, склав все на тому. І далі можна жити нормально. Статус дитини Божої, він дається на постійно, щоб завжди ми це пам'ятали і щоб ми бачили себе саме в Бозі, як дитину Божу, і відповідно до того і поступали. Останній момент. Навіщо Йосипу взагалі була дана одежа? Ну, яка ціль була фараона цим поступком? Фараон назначив на цю посаду Йосипа для того, щоб він спасав людей від смерті. Для того, щоб він спас від голоду країну. Так само праведність християнину дається для конкретної цілі. Для того,
щоб ми спасали інших. Для того, щоб ми показували світу шлях до спасіння. І якщо ми цього не виконуємо, ми можемо навіть бути дуже правильними, що настільки навіть смиренними, що з іншої сторони вулиці було видно, яка смиренна людина йде. Але якщо це не приводить людей до спасіння, якщо це не служить головної цілі – спасати інших, нема в тому змісту. Але якщо ми повністю заховані в Божій волі, якщо ми знаємо своє покликання і всі зусилля докладаємо, щоб виконувати це покликання, тоді наш зовнішній чоловік відповідає нашому нутру. Тому наше християнство повинно бути залежне не від того, в якій ми сім'ї народились, чи віруючих батьків, чи невіруючих, хто наші є родичі. Не повинно найперше залежати від того, скільки я вже в служінні, чого досяг, які маю таланти. Наша віра, наше єство заховано в Бозі. Саме Він дає нашу сутність. І на закінчення хотів би прочитати з книги «Об'явлення» з 3 розділу, з 5 віршу. «Переможець зодягнеться в білу одежу, а імення його я не змию із книги життя, імення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами». Тому хочу кожного з нас закликати цінувати тим статусом, тим званням, який Бог дав, і більше пізнавати Боже покликання і Божу волю для нас. Амінь.